Одеському національному медичному університеті відбулося перше в цьому році засідання вченої ради. Минулий рік відзначився тяжкими випробуваннями для нашої держави та різних сфер її життя, в тому числі освітньої системи. Втім, здолавши всі виклики, що принесла з собою в нашу країну війна, ОНМЕДу зміг не тільки відстояти своє звання одного з провідних навчальних медичних закладів України, але й ретельно відбудувати своє майбутнє, дотримуючись європейського вектору у навчально-освітньому процесі з фахової підготовки спеціалістів медичної галузі. Засідання проходило у змішаному форматі. Частина колективу була присутня офлайн, частина приєдналася до роботи в онлайн-режимі. На порядку денному декілька дуже важливих питань. Так, академік НАМН України, ректор ОНМЕДу Валерій Запорожан після вітального слова звернувся до присутніх з пропозицією щодо деяких змін в структурі університету. Нових сучасних викликів, пов'язаних з військовою агресією, а також беручи до уваги важливість надання військовослужбовцям та особам, що постраждали внаслідок бойових дій, не тільки психічної, але й психологічної допомоги, ефективність якої доведено як затвердженими стандартами, так роботою наших співробітників в межах створеного університетом на базі кафедри Центру надання медико-психологічної допомоги комбатантів, бійцям тероборони та особам, що зазнали насильства та катування на тимчасово окупованих територіях, вважаємо за доцільне змінити назву кафедри психіатрії і наркології на більш відповідну до профілю кафедри назву кафедри психіатрії, наркології та медичної психології. Це також необхідно з метою доведення до відповідності назви кафедри до профілю основних та вибіркових дисциплін, що викладаються на кафедрі, та підтверджується наявністю у співробітників кафедри спеціалізації з медичної психології. Попри надскладний для країни минулий рік, в ОНМЕДу, як раніше, на самому високому рівні знаходиться загальний обсяг міжнародної діяльності. Більш того, він зріс по деяким напрямкам – шляхом збільшення науково-педагогічних працівників, які пройшли стажування та підвищення кваліфікації за кордоном та онлайн-участі в освітянських заходах, провадження та використання наукових тренінгових програм з надання першої домедичної та медичної допомоги у воєнний час, посилення науково-освітнього співробітництва із закладами Великої Британії, Литви, Румунії, Австрії. Крім того, необхідно відзначити успішну участь у нових грантових проєктах, в тому числі використання програм проєкту «Erasmus+» у рамках співробітництва, зокрема, з Литовським університетом наук про здоров'я, а також провадження вдосконалення внутрішньої системи координації міжнародної роботи з деканатами, кафедрами та студентською спільнотою. Напрямки, за якими здійснювалося міжнародне співробітництво, договори, домовленості, участь у міжнародних проєктах, отримання грантів, програма «Erasmus+», лекції та виступи іноземних фахівців, лекції, прочитані фахівцями ОНМЕДу в іноземних закладах вищої освіти, майстер-класи та вебінари, академічна мобільність науково-педагогічних кадрів працівників ОНМЕДу, академічна мобільність студентів, міжнародні конференції, наукові дослідження, міжнародна робота бібліотеки ОНМЕДу, членство у міжнародних організаціях тощо. Співробітники ОНМЕДу стали членами колегії або рецензентами міжнародних та закордонних видань, відстеження стану індексу Хірша та сприяння його підвищення у співробітників університету. І це тільки невелика частка виконаної роботи з міжнародної діяльності ОНМЕДу. В умовах глобалізації повноцінна діяльність вищого навчального закладу можлива лише завдяки інтернаціоналізації вищих навчальних закладів. Адже формуючи власну національну систему освіти, потрібно також враховувати і сучасні процеси глобалізації, а однією з важливих змін у вищій освіті, зумовлених цими процесами, є інтернаціоналізація та інтеграція.
Сьогодні, коли наша країна планує зайняти достойне місце в родині європейських держав, модернізація закладів вищої освіти в сторону інтернаціоналізації – це вкрай важлива річ. Наш університет має на даний час близько 50 діючих підписаних угод з освітніми та науковими інституціями та організаціями із 25 країн. Зазначимо, що на порядку денному було розглянуто затвердження плану спільних наукових робіт ОНМЕДу з науковими підприємствами України та Ізраїлю, що ще раз підтверджує великий потенціал в напрямку співробітництва Одеського національного медичного університету з фахівцями самого високого рівня. Також на засіданні відбулося узгодження співробітників ОНМЕДу, кандидатів на призначення стипендії Кабінету міністрів України за видатні заслуги у сфері вищої освіти. Крім того, було оголошено результати аналізу кадрового складу та затверджено план підготовки науково-педагогічних кадрів в університеті на 2023 рік. В тому числі розробка комплексних наукових досліджень спільно з різними підрозділами університету для впровадження інноваційних технологій, визначення перспективних напрямів наукової діяльності університету, формування резервів на заміщення посад завідувача, професорів, доцентів, активізація із залучення до наукової та викладацької діяльності молодих фахівців з числа перспективних випускників магістерського рівня та інше. Збільшилась на 12% частка штатних співробітників. Вдвічі зменшилась кількість залучених до освітнього процесу зовнішніх сумісників. Зросла більш ніж на 6% наявність наукових ступенів у професорсько-викладацького складу, тобто до 66-7%, що перевищує граничні нормативні показники. Також на засіданні вченої ради було представлено проект концепції забезпечення якості вищої освіти ОНМЕДу на період до 2028 року. І це дуже важливе питання, адже постійне підвищення якості освітньої діяльності безпосередньо впливає на результати всього навчального процесу. Перше засідання вченої ради взагалі розпочалося дуже конструктивно з конкретних реалізацій наших планів за попередній рік і склали на майбутнє теж ті пропозиції, над якими нам треба працювати. Я як проректор із забезпечення якості освіти сьогодні оголосила членам вченої ради про те, що на громадське обговорення ми розміщуємо концепцію забезпечення якості вищої освіти. Це план наших дій по якості забезпечення вищої медичної освіти на 5 років, до 28-го року. І хотілося б дійсно, щоб із свого досвіду, своїх якихось професійних надбань члени нашого колективу активно долучилися і взяли участь в обговоренні проекту концепції. В ході засідання присутні були ознайомлені зі станом фінансово-господарської діяльності університету та перспективами його покращення. Проінформовані про встановлення ліміту студентів-стипендіатів для призначення академічної стипендії, а також про виділення студентському самоврядуванню ОНМЕДу 0,5% власних надходжень, отриманих від основної діяльності, згідно статті 40 Закону України про вищу освіту. Перше засідання вченої ради, воно завжди хвилююче таке, тому що починається новий рік, нова робота. Ну, сьогодні було представлено доклад по підсумкам роботи за 2022 рік. Добре, університет, я вважаю, справився з тими завданнями, які ставилися перед колективом університету. Ну, взяли великі навантаження на 2023 рік. Було дуже багато змістовних доповідей, особливо треба відзначити щодо наукової діяльності, міжнародної діяльності і окреслені нові перспективи розвитку університету, шляхи покращення роботи, можливості міжнародної співпраці. Тому що на сьогодні без міжнародної співпраці дуже важко вижити. Ну і, звісно, не забувати і друкувати нові наукові роботи і навчально-методичні посібники, монографії. Так само сьогодні на вченій раді це питання розглядалося і були затверджені як результати попереднього захисту дисертаційних робіт, і було затверджено склад разової спеціалізованої ради по захисту наших молодих вчених. Тому університет живе, університет розвивається.
Додамо, що на засіданні оголосили рішення про надання рекомендацій щодо низки публікацій, в тому числі навчальних посібників, а також збірника матеріалів науково-методичної міжуніверситетської конференції з міжнародною участю забезпечення якості освіти у вищій медичній школі.